Доброго вечора. На годиннику 20:30 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. До кінця карантину усі кладовища обласного центру закриті. Як дістаються до обласної лікарні пацієнти, котрі потребують гемодіалізу? Від початку карантину 85 пар зареєстрували шлюб у Хмельницькому міському відділі РАЦУ. Усі кладовища обласного центру зачинені у поминальні дні до кінця карантину. Про це Суспільному сказав відповідальний по кладовищах у мікрорайонах Гречани, Лезнево, Ружична обласного центру Петро Лазур. За його словами, поминальні дні після Пасхи перенесли на 6 червня. Зараз входить до цвинтарів патрулює поліція. Чи приходять містяни під час карантину на цвинтарі міста, дізнавалася Анастасія Збродова. У поминальну неділю поліцейські та члени муніципальної дружини чергують від ранку біля всіх кладовищ міста. Вони слідкують за тим, аби містяни дотримувалися карантинних вимог. Про це розповів інспектор муніципальної дружини Олег Логвин, який слідкує на кладовищі у мікрорайоні Ружична. Ми чергуємо на кладовищі разом з національною поліцією, підтримуємо правопорядок згідно рішення міської ради. Номер 24 від 23.04.2020 року, кладовища закриті на карантин. І пояснюємо громадянам, які приходять, що кладовища не працюють, щоб приходили після карантину, відвідували свої могили, своїх рідних і близьких. Інспектор додає, не дивлячись на те, що про перенесення поминальної неділі та закриття кладовищ повідомляли, зранку на цвинтар люди приходили. Масово не приходять. От люди знають вже, ну, бачили розпорядження і звернення міського голови по телебаченню в основному. Поодинокі випадки, ну, ми їм пояснюємо і з розумінням ставляться. Правоохоронці та муніципальна дружина слідкують, аби містяни не відвідували цвинтар і у мікрорайоні Гречани. Відповідальний по кладовищах у мікрорайонах Гречани, Лезнево, Ружична, Хмельницького Петро Лазур розповідає. Пів-8 були всі тут, в службі були, от хлопці стоять, які контролюють, значить, людей, мають люди, мабуть, трошки розуму, значить, відносяться з повагою до хлопців, до всіх, значить, є такі, що були, так, хотіли пройти, хлопці охоронники предупредили, що не можна, значить, люди з розумінням розверталися і уходили. Петро Лазур додає, напередодні поминальної неділі містяни приходили прибирати кладовище. Прибирали, де 2 неділі назад прибирали так, ну, не дуже багато було народу, ну, було трохи народу. А так, от відколи от предупредили, що 24 числа, ну, почти взагалі на кладбищі людей не було. Тетяна та Ігор Середюки минулого року на поминальну неділю ходили на цвинтар до батьків. Цьогоріч, каже Тетяна, дотримуються карантинних вимог. Не ходили, тому що заборонено. Я думаю, що так має бути, тому що, ну, життя, мабуть, важливіше. От, і дбати про життя, про здоров'я і про все. Пам'ятати можна і в душі. Я вважаю, що це правильно. Я працюю в медицині, і я знаю реальний стан речей. Всі думають, що апарат штучної вентиляції легень – це просто покласти кислородну масочку, і все буде добре. А насправді це надзвичайно інвазивна процедура. Якби більше людей про це знало, більше би дотримувалось карантину. Нагадаю, сьогодні усі кладовища обласного центру зачинені. Про це Суспільному сказала прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа. За її словами, на підставі розпорядження Хмельницької міської ради номер 24 від 23 квітня 2020 року кладовища зачинені до кінця карантину. Додає, за зверненням духовенства міста поминальну неділю перенесено на 6 червня. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Жодного протоколу про порушення карантинних заходів не було складено під час поминальної неділі на кладовищах області. Про це Суспільному розповів заступник начальника управління превентивної діяльності у Хмельницькій області майор поліції Тарас Гуменюк. Фактично не порушували умови карантину, тому що якщо, наприклад, там не було релігійного обряду, прийшла бабуся до надгробниці, до свого покійного чоловіка, то ми це не вважали за порушення. І коли це не було скупчення людей. Жодних протоколів не складали саме тому, що люди віднеслися до цього з порозумінням. Не було таких в нас конфліктів жодних на жодному кладовищі.
Тарас Гуменюк додає, на 1391 кладовищі області під час поминальної неділі за дотриманням карантинних заходів слідкували понад 600 чоловік особового складу з числа працівників поліції. На Хмельниччині зафіксовано ще три нових випадків коронавірусної інфекції. Нові випадки виявили у Красилівському та Чемеровецькому районах та у місті Хмельницький. За останніми офіційними даними, 27 квітня в області 76 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 18 одужало, 5 летальних випадків. Один на контролі Чернівецького лабораторного центру. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 72 випадки COVID-19. В Україні за останню добу виявлено 392 нових випадків COVID-19. Загалом, за останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я, 27 квітня в Україні 9009 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 220 летальних, 864 пацієнти одужали. Усього в Україні досліджено 93 519 зразків на нову коронавірусну інфекцію методом ПЛР. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. 1198 процедур гемодіалізу отримали пацієнти Центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу Хмельницької обласної лікарні за час карантину через відсутність міжрайонного та приміського автобусного сполучення у відділенні, до якого дістаються хворі з різних куточків області. Пацієнтів менше не стало, каже завідувач Центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу обласної лікарні Сергій Одолінський. Як пацієнти під час карантину дістаються обласного центру заради життєво необхідної процедури, дізнавалася Тетяна Ворожцова. До Хмельницької обласної лікарні Валерій Варениця разом із Людмилою Максим та Леонтієм Кочмаром дістаються за 85 кілометрів з Городоцького району. Збираємося три рази на тиждень і нам дають, поки що район дає нам скора помощь возле нас. Нас їздить 6 чоловік, але ще двоє є в городку. У мене проблема така. З городка везуть 5 чоловік, крім мене. Йдуть по центральній трасі. Я до центральної траси добираюсь 5 кілометрів в п'ятницю зранку, а в понеділок і в середу – в обід. Хочеш – пішки, хочеш – наймай машину. Ми їздимо через всі села, по яму. Колись нас жінку з лісові довозили, нам до, а зараз не довозять. Ми додому приїжджаємо трупами. От сьогодні мені погано, і я думаю, як я маю доїхати додому. Микола Литвинюк, житель села Шмирки Волочиського району, на процедуру гемодіалізу добирається власним транспортом. Письмово я звертався в департамент охорони здоров'я Хмельницької області. Вони зсилались на те, що поки місць немає транспорту, то мусите добиратись самі. Звертався я в обласну раду, в районну раду звертався. Як кажуть, пройшов по всіх інстанціях і мені сказали, ми не можемо їх заставити, щоб вас возили. Центр екстракорпоральної детоксикації і гемодіалізу працює у 4 зміни, каже лікар-невролог-стажист центру Альона Рарова. За одну зміну ми надаємо, здійснюємо сеанс гемодіалізу 16 пацієнтам. Перша зміна з 8 години до 12 години, друга зміна з 1 до 5, третя зміна з 6 до 10 і четверта з 23 до 3 години ночі. Процедуру вони не можуть пропустити, оскільки це їхнє життя, але враховуючи те, що деякі пацієнти з віддалених районів, з віддалених сіл, вони пропускають сеанси. Незважаючи на карантин, робота відділення гемодіалізу не змінилася, додає завідувач Центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу Сергій Одолінський. Регулярно доставляються хворі на процедуру гемодіалізу, не було перебоїв в транспортуванні, лікування продовжується в штатному режимі. На обслуговуванні 64 пацієнта, додає Сергій Одолінський. За рівень в Хмельницькій області, які знаходяться ближче до Хмельницького, Волочиський район, Дерожнянський, Старосинявський,
Хмельницький район, Летичівський. Інші райони транспортуються в філії діалізного центру, які знаходяться в 5 містах області – Кам'янець-Подільське, Шепетівка, Славута, Староконстантинів і Дунаївці. Організовується за рахунок місцевих бюджетів. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Процедуру гемодіалізу на Хмельниччині отримують 294 хворих. Про це розповіла Суспільному заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Тетяна Косовська. За її словами, 58 пацієнтів отримують дане лікування на базі Хмельницької міської лікарні. Решта 236 хворих лікуються у структурних підрозділах Центру детоксикації та гемодіалізу Хмельницької обласної лікарні. Найбільша філія – Кам'янець-Подільська – 51 хворих. Шепетівська – 48, Славутська – 25, Староконстантинівська – 22, Дунаєвецька – 20 пацієнтів. Транспортування хворих не є медичною послугою. Для того, щоб завести хворого, не хворого, там, може, декілька хворих, треба зняти з медичного обслуговування машину, треба взяти водія, треба зібрати, це пальне. Тобто це суттєві видатки, постійні видатки, які покладаються. Просто, якщо раніше місцева влада, через місцеву владу проходила медична субвенція, місцева влада вважала, що вона фінансує заклад. Хоча насправді це фінансовий ресурс, який надавався зверху і передавався через органи місцевої влади. Однозначно це питання має бути вирішено за рахунок будь-яких методів на кожній території, в громаді, в місті, в районі. Зараз за браком коштів, які надаються з Національної служби здоров'я України, це питання суттєво загострилося. Ми продовжуємо інформаційний випуск. 85 пар зареєстрували шлюб у Хмельницькому міському відділі РАЦУ від початку карантину. Про це кореспонденту Суспільного розповіла начальниця РАЦУ Марина Зубова. Кількість розлучень під час карантину не зросла. За цей період надійшла одна така заява в режимі онлайн, додає чиновниця. Як відбувається розпис в умовах карантину, бачила наша знімальна група. Подробиці далі. Молодята Дмитро та Тетяна Садовець 5 років разом зареєстрували шлюб в умовах карантину. Ні, не боялися, ми дотрималися всіх норм, засоби безпеки на нас так є, в нас певна кількість людей тільки. От ми не хотіли вже переносити, ми дуже довго вже йшли, планували вже на цей день. І дуже би того хотіли. Подружжя каже, що святкувати, поки карантин, не будуть. Не плануємо. Сьогодні ми не плануємо. Вже, можливо, після карантину, як закінчиться. Якщо все буде добре, тоді, можливо, вже відсвяткуємо з усіма рідними. Начальниця Хмельницького міського відділу ДРАЦ Марина Зубова розповіла, як зараз в умовах карантину відбувається реєстрація шлюбу. Зал ми допускаємо до 10 чоловік, оскільки нам метраж наших приміщень дозволяє допустити саме стільки. Всі в масках, всі на соціальній дистанції. І все це приходило в режимі відповідно до законодавства. Є і такі пари, які переносять реєстрації, каже Марина Зубова. Переносять реєстрації, зокрема, і урочисті реєстрації. Таких переносів у нас є 30. Заяв написали молодята, перенесли. Заява чинна протягом одного року. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перша пара в Україні одружилася онлайн. Хлопець родом з Хмельницького, дівчина зі Львову. Святкували весілля на малій батьківщині нареченої. На онлайн-святкуванні були присутні гості з різних міст України та країн світу. Загалом 70 людей, розповідає Ігор Плащовий. Як відбувалося онлайн-весілля – далі у сюжеті. Молодята відсвяткували весілля онлайн 22 квітня. Ми разом з Інною планували одружитись 2 лютого. Нам подобалась дата, тому що це повністю дзеркальні числа. Так само це день ангела Інни. І рік тому ми познайомили наших батьків в цей день. Ми думали, що це буде символічно, але виявилося, що в неділю ракси не працюють, і тому ми вже вирішили перенести на більш теплий період часу. Організацію такого весілля подружжя виграли у конкурсі однієї із івент-агентств Львова. Під час карантину наша Інина подруга скинула нам посилання Facebook на
акцію, що можна виграти весілля онлайн. І ми декілька днів думали, чи все ж таки варто оприлюднювати свою таку особисту і тільки нашу історію, але все ж таки вирішили, що вона не тривіальна, що вона досить цікава і попробували свої сили. І видно, ця історія зачепила багатьох. І так вийшло, що нам потім закрутилося це онлайн-весілля. Інна та Ігор діляться, що влаштувавши весілля не онлайн та розділити свято з усіма друзями, їм навряд чи би вдалося. Все ж таки, чим унікальне це дійство і це весілля, тим, що саме в один час і в одному місці можна об'єднати різних людей, яких ти хотів би побачити, а вживу би тобі не вдалося, з різних куточків світу. Одяг та аксесуари наречені підбирали також в режимі онлайн. І консультанти-стилісти нам вже безпосередньо вживу в шоурумах показували, як виглядає ігрокостюм і моя сукня, яким чином ми би могли би вибрати найкращий підходящий варіант для нашого весільного образу. І в кінцевому результаті ми писали в Директ свої параметри, свої розміри, і кур'єр нам доставляв цей одяг, і ми його вже приміряли вдома. Само Інна ще проходила майстер-класи по зачісці, по макіяжу. Так, все це в онлайн-режимі. Дівчата мені показували різні варіанти, як можна зробити хороший весільний мейк і різні укладки і зачіски. Подружжя каже, що не планують після карантину традиційно святкувати весілля. Ну, ми хотіли щось креативне. Це весілля перевершило всі наші очікування, тому ми його і сприймали, і далі сприймаємо ще більше, як повноцінне весілля, тому насправді ніяких святкувань вже після карантину не буде. Ми взагалі вважаємо, що ще раз ми не зможемо повторити і пережити цей нереально незабутній і дуже емоційний день. Ігор розповідає, що запам'яталося найбільше. Дуже глибоке враження справило, коли ми виходили на сцену, на церемонію. І ми йшли просто на промінь світла, і коли вже ми стали вдвох з Інною, включився проєктор і з'явилась громадна голограма церемонії майстера. Вона провела церемонію, і після того так само були голограми Інниних батьків і моїх батьків, які надавали нам свої поради на життя, давали свої вказівки. Ну, це дуже запам'яталось і був дуже емоційний момент. Катерина Шевчук, Андрій Гумений. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Facebook. Побачимось!